Взагалі, питання рецидивів раку молочної залози – це, в принципі, питання, яке можна прирівняти до того, чому, в принципі, виникають пухлини молочної залози. Бо фактори, які на це впливають, ті ж самі. Так? Це якісь гормональні порушення, це спадковість, це може бути ще щось, чого ми не знаємо, бо насправді переважна більшість пухлин – це такі мультифакторні захворювання, в яких немає однієї причини, яку б можна було виключити і тим самим запобігти або допомогти в лікуванні пухлин молочної залози, пухлин взагалі. Щодо рецидивів раку молочної залози, то, звісно, одним із факторів може бути як некоректне лікування, на жаль, недостатнє лікування, на жаль, так і певна резистентність пухлини до тих чи інших методів лікування. Якщо казати так поверхнево, то під час лікування первинної пухлини молочної залози ми впливаємо різними методами. Це хіміотерапія, це хірургічне лікування, променева терапія, антигормональна терапія і так далі. Але буває так, що деякі клітини можуть сховатись від тих чи інших методів лікування. Ну, давайте так скажемо, сховатись. Певний час перебувати в неактивному стані, але потім під впливом, знову ж таки, якихось певних факторів, знову проявити себе і викликати рецидив. Наприклад, тричі негативні пухлини не мають естрогенових рецепторів на своїй поверхні, і тому ми не можемо на них тривало впливати антигормональною терапією і тим самим знизити ризик рецидиву. Так само, як вони не мають достатньої кількості протеїну ГРТУ на своїй поверхні, ми не можемо вплинути, знову ж таки, тривало, ефективно на них таргетною антигРТУ терапією. Він, звісно, може виникнути в будь-кого. Але відрізняються ризики рецидиву. Якщо ми говоримо про початкові стадії гормон-залежних пухлин, ранні стадії, то ризики рецидиву там знижені майже до 2-3%. Причому це ризики рецидиву як локального, локорегіонарного, так і рецидиву віддаленого в інші органи, віддаленого за часом. Так? Бо за певними даними, за розрахунками, в багатьох пацієнток з ранніми формами, з ранніми стадіями раку, гормонзалежного раку молочної залози, ризик рецидиву через 9 років складає менше 3-2%. Це дуже малі цифри. В пухлин, наприклад, тричі негативних, він в них трішки вищий ризик рецидиву. В пухлин ГРТУ позитивних теж трішки вищий ризик. Але все одно, якщо це рецидив локальний, його все одно можна повністю вилікувати і знову перемогти хворобу. Слідкувати за собою, слідкувати за рецидивом і намагатись зловити його на ранніх стадіях, на ранніх проявах. Стандартні скринінгові побажання тут не працюють, стандартні скринінгові програми тут не працюють, оскільки ми вже маємо скомпрометований організм первинною пухлиною. Тому для пацієнток, які одужали після лікування, після лікування первинної пухлини молочної залози, для них індивідуально, для кожної розробляється рекомендована програма спостереження. Вона базується на стадії, на біологічних характеристиках пухлини, на тому лікуванні, яке отримувала пацієнтка. Зазвичай це більш таке прискіпливе спостереження перші 2 роки, яке потім ми інтервали спостереження робимо дедалі більшими і більшими, і на терміні 5 років ми переходимо до стандартного щорічного спостереження, яке схоже на стандартні скринінгові програми. Перші ж 2 роки це більш таке прискіпливе
обстеження, це УЗД молочних залоз раз на півроку, це комп'ютерні томографії раз на півроку або на рік, це певні інші дослідження, консультації, якщо необхідно, супутніх спеціалістів і так далі. Чому, наприклад, може виникнути запитання, чому б не робити мастектомії? Бо здавалося б так, немає залози, повинен бути більш низький або взагалі виключений рецидив. Є дослідження, не одне дослідження, яке говорить про те, що мастектомія все одно залишає по собі приблизно 5-8% ризик локального рецидиву хвороби. Наприклад, органосберігаючий підхід, лампектомія, видалення лише пухлини з пластикою, і подальша променева терапія, додавання променевої терапії, залишає по собі такий самий ризик рецидиву хвороби. Все просто, бо неможливо, на жаль, хірургічно видалити всю тканину молочної залози. Це просто технічно неможливо. Тому навіщо робити величезні калічащі операції, якщо можна зробити невеличку, інтелігентну, органозберігаючу операцію? Звісно, є покази до мастектомії. Це або інфільтративно-запальна форма раку молочної залози, або ураження шкіри масивне, або, наприклад, мутації гену BRCA1-2. Але там мова йде про більше про профілактичну мастектомію і двобічну. Але за основу, золотим стандартом на сьогоднішній день є все ж таки органозберігаючий підхід з подальшою променевою терапією. Теж сам той самий ефект, естетично краще, з онкологічного боку абсолютно адекватне лікування.